Доброго вечора, як завжди, у цей час вас вітає вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися в місті та в області. А на початку стисло про головне. Затримали на гарячому. Директор Миколаївського аеропорту намагався підкупити голову облдержадміністрації. Такі дії кваліфіковані за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Покарання там є від 4 років до 8. 72 нових патрульних присягнули на вірність народові України. Готова боротися з преступністю і допомагати людям, бути полезна людям, нашим миколаївцям. Бігом у 2018-й в Миколаєві відбувся щорічний символічний новорічний марафон. А далі про ці та інші події докладніше. У Миколаєві на гарячому затримали директора міжнародного аеропорту. Чоловік намагався дати хабара голові облдержадміністрації Олексію Савченку. Розмір – 2,5 мільйона гривень. У такий спосіб керівник литовища намагався заручитися підтримкою з боку влади щодо залишення на посаді. Спецоперацію щодо затримання провели пізно ввечері четверга. Там були задіяні співробітники прокуратури, СБУ та Нацполіції. Все відбувалося у службовому кабінеті голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Якомусь підприємству або підприємцю подобається, що від нього там щось просять чи він щось пропонує. Хай працює в іншій державі, хай працює в інших законах. Тут хай всі працюють по законах. 700 тисяч гривень у пакеті керівник комунального підприємства приніс до кабінету посадовця. Це перша частина хабара. Таким чином намагався сплатити за продовження трудового договору, який закінчився 23 грудня. Усі дії правоохоронці зафіксували на відео. Такі дії кваліфіковані за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Покарання там є від 4 років до 8 позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. Це вже за рішенням суду. Нині директор Миколаївського міжнародного аеропорту затриманий. Перебуває у слідчому ізоляторі. Завтра йому у Центральному районному суді обиратимуть міру запобіжного заходу. Без коментарів поки що. Якщо це ваш номер телефона, то коли мене будуть коментарі, то я з вами зв'яжусь, з вашого дозволу. Також силовики перевірятимуть походження коштів. На самому ж підприємстві у найближчі дні відбудеться аудит. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщина. Сьогодні лави патрульних поліцейських Миколаєва поповнилися на 72 особи. Хлопці та дівчата присягнули на вірність українському народові. Я! Усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вікторії Чернявській 20 років, за фахом дівчина-фармацевт. Втім, ще зі шкільних років мріяла стати поліцейським. Саме тому, коли влітку стартував додатковий набір до патрульного управління, не вагаючись, подала заяву. Працювала кілька місяців в аптеці. Ну, я давно хотіла працювати саме в цій сфері, в сфері поліції, тому вирішила піти спробувати на відбір поліції, і вийшло все. Готова боротися з преступністю і допомагати людям, бути полезна людям, нашим миколаївцям. А Михайло Садру, 23 роки, з майбутньою професією, також визначився ще у школі. Ділиться, незважаючи на тяжкі випробування, у своїх силах впевнений і вже чекає, коли вперше заступить на зміну. Була зі школи, потім з'явилася можливість, вирішив спробувати, тобто все вийшло, пройшов всі етапи, добре здав в учебці всі екзамени, прийняли сьогодні присягу. Додатковий набір у лави патрульних поліцейських стартував влітку. Загалом 191 вакантна посада. Відбір відбувався у 4 етапи. Начальник управління зізнається, новоспечені колеги пройшли серйозні випробування. Були відбори, здача фізнормативів, потім навчання, казармний режим. Останні двоє суток вони отримали форменну одежу, закріпляли за собою табельне оружие. Довольно-таки такі напряжені останні двоє суток були. Завтра новоспечені поліцейські вперше у своєму житті вирушать патрулювати вулиці Миколаєва. А вже за 2 тижні присягу складе друга хвиля навчання. Це ще 70 правоохоронців. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 300 новобранців, участь у волонтерських акціях, низка успішних проєктів у сфері культури, бізнесу та освіти. Члени Асоціації учасників і інвалідів АТО відзвітували про результати своєї роботи у 2017 році.
Асоціація учасників та інвалідів АТО здебільшого займається забезпеченням умов для фізичної та психологічної реабілітації українських військовослужбовців, що повернулись з зони бойових дій на сході України. У 2017 році членам асоціації вдалося домогтися виділення коштів з обласного бюджету на організацію відпочинку в Очакові майже тисячі осіб. Міг відпочивати учасник АТО, його дружина та неповнолітні діти. Протягом 12 днів повністю все безкоштовно, проживання, триразове харчування. Ми організували заселення, оформлення документів, переживання, анімацію з дітьми, роботу та психологічну підтримку, реабілітацію. Наступного літа активісти планують збільшити кількість відпочивальників майже вдвічі, залучивши і тих учасників АТО, що служили за контрактом. Також у рамках програми соціальної реабілітації та профорієнтаційної роботи діє проєкт «Бізнес-інкубатор». До нього за два роки долучились понад 200 учасників. У результаті їх спільної роботи у Миколаєві відкрилось 14 нових приватних підприємств, на яких працюють колишні воїни. Цей проєкт потрібен для того, щоб люди могли самостійно себе забезпечувати. Тобто ми навчаємо їх, як створити свій власний бізнес, як займатися своєю справою, навіть нічого про це не знаючи. Навіть у нас є такі люди, які, прийдучи до проєкту, не знали, в якій ніші вони будуть обирати свою справу, в чому вони є спеціалістами і так далі. Займаються учасники АТО і патріотичним вихованням молоді. У рамках проєкту «Школа вихідного дня» активісти протягом року відвідали різні навчальні заклади області із серією тематичних майстер-класів. У нас різні блоки. Перший блок – це у нас історичний, військово-історичний. На мотивація вивчати історію українського війська. Більш цікавитись наступний там арт-майстерня. Робота для, як майбутнім волонтером стати молодим. Тобто вони плели оберіги, малювали це все. Тобто в них залишилось, як і що треба робити в волонтерському напрямку. Але своїм найважливішим здобутком активісти вважають появу нових членів організації. За минулий рік їх стало вдвічі більше. Також учасники АТО підкреслюють, підвищилась і активність громадян у соціальних мережах. Люди стали більше говорити про події на Сході та постійно долучаються до нових волонтерських проєктів. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На продовження випуску – зведення зони проведення антитерористичної операції. За минулу добу бойовики 6 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Приазов'ї російські найманці застосовували міномети, працює снайпер. Про це повідомляють у штабі АТО. Усі порушення режиму перемир'я відбулись на Донецькому напрямку. Українські військовослужбовці вогонь у відповідь не відкривали. На Приазов'ї бойовики вели вогонь із 82-мм мінометів та піхотного озброєння по захисниках Павлополя і Талаківки. У передмісті Красногорівки противник порушив перемир'я зі стрілецької зброї. Також на підступах до цього прифронтового міста активізувався ворожий снайпер, який обстрілював опорні пункти української армії. З гранатометів та легкого піхотного озброєння агресор вів вогонь по оборонних укріпленнях довкола Верхньоторецького, а з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російські найманці обстрілювали опорні пункти сил антитерористичної операції поблизу шахти Бутівка. На інших ділянках порушень режиму припинення вогню не було. Останній прохід ворожої ДРГ був зафіксований 3 тижні тому під Мар'їнкою. Тоді агресор підійшов на відстань близько 50 метрів і намагався прощупати наші сили, а отримавши відсіч, відійшов. За час нашого несення служби тут вівся вогонь тут по нам з підствольників, неприцільний вогонь з ДШК, потім стрілкова зброя, автомати. Під час тимчасових таких обстрілень по всій лінії то вівся вогонь з гранатометів. Ворог веде неприцільну і хаотичну стрільбу, щоб спровокувати захисників Мар'їнки на вогонь у відповідь, але українські військовослужбовці не порушують новорічно-різдвяного перемир'я. А напередодні свят нашим захисникам додалося і приємного клопоту. Військовослужбовці Сил спеціальних операцій привітали малечу нещодавно обстріляного бойовиками Новолуганського та привезли зі столиці новорічні подарунки до дитячого садка «Вербичка». У нього влучила міна окупантів калібру 120 мм. В результаті проломило дах, стіни, пошкоджено меблі. Тут пряме попадання оттуда, і звідси направлення воно. Це зараз ще
чисто здесь. Здесь было, здесь было ужасно. Бійці доставили в садочок і нові меблі та будматеріали. Ми воєнні сили спеціальної операції робимо все можливе, не тільки знаходимося на передовій, але і захищаємо, будемо говорити, наших мирне населення не зброєю, і захищаємо, перш за все, словами. Допомога для садочка Новолуганського – не разова акція. Військовослужбовці сил спеціальної операції вже понад 2 роки разом із благодійним фондом «Серце до серця» допомагають дитячим садкам та будинкам, школам, інтернатам українського Донбасу. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські поліцейські в Одесі затримали 2 із 3 рецидивістів, які скоїли розбійний напад у Вознесенському районі. У балаклавах та зі зброєю вони зухвало пограбували водія машини поблизу села Новогригорівка. Наразі 2 нападників арештували, особа та місце знаходження ще одного співучасника злочину встановлюються. Понад 1,5 місяця правоохоронці розшукували підозрюваних. Коли зібрали достатню доказову базу та дізналися їх місце проживання, нагрянули з обшуками та затриманням. Ну ні, давай відкривай, там ми зараз петлі знімемо і все одно зайдемо. Останнє предупреждення. Стой, стой, стой. Ними виявилися жителі міста Одеси 25 та 41 років, які раніше вже були судимі за скоєння злочинів майнового характеру. Під час спецоперації був виявлений пістолет, яким затримані погрожували потерпілому. Пістолет, який у вас изъяли, це ваш пістолет? Ні. А де ви його приобрели? Ну, я тут знімаю вже 2 місяці. Це не ваш, ви не знаєте, що? Ні. Нагадаємо, 8 листопада до Вознесенського відділу поліції від 35-річного мешканця міста Южноукраїнськ надійшло повідомлення про скоєння злочину. Чоловік розповів, що на нього напали і вкрали 17 тисяч гривень, після чого підозрювані зникли в невідомому напрямку. Був скоєний розбійний напад на автомобіль, в якому рухались 3 чоловіки, рухались в напрямку міста Миколаєва за покупкою ще одного автомобіля. Поблизу села Новогригорівка ці 3 чоловіків зупинилися за вимогою одного з них справити нужду. В цей момент зі смуги на них напали 3 розбійники, вони були в балаклавах. Також стало відомо, що один з тих, хто їхав з потерпілим у машині, був співучасником пограбування. Саме тому він попросив зупинитись на тому місці. Так, да, я був там, ну, то есть. Яка ваша роль була? Ну, я був водієм. В першу чергу. Ага, хто з вами ще був? Ну, от молодий чоловік. Та... А ви вдвоєм були? Був третій. Вони встановились в туалет, а ми знаходились на метрів 200 від них. Наразі обом затриманим повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за статтею «Розбій» та обрано міру запобіжного заходу у вигляді арешту. Також підозрюваних перевірятимуть на причетність до скоєння аналогічних правопорушень на території Миколаївської, Херсонської та Одеської областей. Загрожує чоловікам до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В одному з дитячих садочків Миколаєва няня захворіла на туберкульоз. Батьки такою ситуацією занепокоєні. А от чи є загроза для дітей, дізнавалася наша Валентина Гурова. Про те, що помічниця вихователя знаходиться в лікарні з діагнозом туберкульоз, батьки вихованців дошкільного навчального закладу номер 7 дізнались не одразу. Адміністрація повідомила це лише в тій групі, де працювала няня. Там провели дезінфекцію і запевнили, цих запобіжних заходів достатньо. Мене цікавить, чому не продезинфицировали весь садик. А только одну группу. Нянечка ходила везде. На пищеблок. Тем более, эта группа была дежурная. Если до 5, то всех детей туда сводили. Понимаете, почему не продезинфицировали весь садик? Только получается только одна группа. А остальные дети? Мы все возмущены и лекарства дали, которые вызвало, извините, плохие результаты у детей. Наказывать я явно не считаю нужным кому-то, потому что мы в любой ситуации все можем оказаться. Ну, будемо наблюдатися, лічитися, звісно, це все мені не подобається. Директор дитячого садочка Алла Ланіна каже, в групі, якій працює няня, батьків повідомили наступного ж дня після того, як дізнались. Тоді ж вжили всіх необхідних заходів, яких в даному випадку вимагає санстанція. Почали проходити
профилактические меры. В этот же день, 11-го, была проведена дезинфекция помещения, пищеблока. Сданы в прожарку постели, матрасы, подушки, вся посуда обработана. И уже на следующий день с утра мы принимали детей в эту группу. У садочку провели батьківські збори, на яких були присутні представники міського протитуберкульозного диспансеру. Діти пройшли медичне обстеження, здали необхідні аналізи. В управлінні охорони здоров'я повідомили, у співробітниці дошкільного закладу не бацилярна форма туберкульозу. Вона не передається повітряним шляхом. Как только стало об этом известно, сразу предприняты все необходимые медицинские мероприятия. То есть обследованы все сотрудники этого дошкольного учреждения, все дети. Контактная группа людей, то есть и детей, и людей, которые находились в контакте с сотрудником, обследованы в более тщательной форме. Дітям призначене профілактичне лікування. На сьогодні загрози здоров'ю вихованців та співробітників дитячого садка немає, запевнює управління охорони здоров'я. Валентина Гурова, Олександр Пан, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Міська лікарня швидкої медичної допомоги отримала новий фіброскоп. Апарат коштує понад півмільйона гривень і працюватиме у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії. За допомогою цього прилада лікарі мають змогу досліджувати та контролювати стан легенів, бронхів та дихальних шляхів у тяжкохворих пацієнтів. У лікарні швидкої медичної допомоги таке обладнання вже було, але наразі воно застаріло. До того ж, новий апарат має значно ширший спектр застосування, ніж попередній, зазначають медики. Так як больні у нас тяжкі, на іскусственній вентиляції легких, на апаратному диханні, вони нуждаються в санації трахеобронхіального дерева і санації легких бронхів. Тому ми використовуємо цей апарат, і больним становиться намного легше дихати. У свою чергу лікарня за власні кошти придбала необхідне устаткування для зберігання нового обладнання. Шкаф приспособлений для автоматичного хранення стерильного інструменту. Тобто він обрабатывается і до необхідного стерилізує содержимое камери і дає можливість в екстреному порядку використовувати завжди готовий стерильний інструмент. Вартість фіброскопу – 600 тисяч гривень. Гроші виділили з державного бюджету у вигляді спеціальної субвенції на придбання медичного обладнання. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У новорічні дні на території області заплановано понад 20 масових заходів. Для забезпечення охорони громадського порядку залучатиметься особовий склад усіх служб і підрозділів поліції, а також збільшено кількість груп слідчо-оперативних і швидкого реагування. У період з 31 грудня 2017 року до 7 січня 2018 до охорони публічного порядку та безпеки на території області буде задіяно близько 1000 поліцейських, 65 військовослужбовців та 40 членів громадських формувань. Безпосередньо у новорічну ніч понад 500 правоохоронців. Також у місцях масового скупчення громадян буде збільшено кількість піших та патрульних нарядів. А з 6 на 7 січня у населених пунктах області відбуватимуться різдвяні богослужіння у 22 церквах. До охорони громадського порядку планується залучити більше 60 співробітників поліції. Переконаний, що об'єднані загальною ціллю, завдачами, якими визначені нам законом України про національну поліцію, правоохоронці забезпечують належну організацію охорони громадського порядку на Миколаївщині. На випадок ускладнення оперативної обстановки налагоджено взаємодію з іншими структурними силовими підрозділами області. Бігом у 2018-й в Миколаєві на центральному міському стадіоні відбувся казковий новорічний марафон. Вихованці спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики бігли 2018 та 218 метрів. Від ранку на стадіоні зібрались близько сотні спортсменів, а також їх рідні й друзі. Традиційно останні прийшли не тільки вболювати, а й взяти участь у щорічному марафоні. Для бігунів підготували святкові випробування під час забігу та новорічну програму за участі казкових персонажів, а також символів 2017 та 2018 років.
мав прибути на свято і Дід Мороз, однак замість нього до учасників марафону вийшла Баба Яга. Вона не тільки головного героя свята викрала і сховала, а ще підготувала перепони для бігунів. Це не злякало марафонців, навпаки. Той, хто пробіг дистанцію першим, отримав змогу звільнити Діда Мороза з пастки і заслужив на новорічний подарунок. Найменші учасники мали подолати дистанцію 218 метрів. На старших спортсменів чекав марафон довжиною 2018 символічних метрів. В этом году мы в нашем легкоатлетическом манеже подводим такой новогодний праздник, где подводим итоги и будут по номинациям награждены лучшие спортсмены, лучшие тренеры, лучшие спортивные школы. Мы провели такой огляд, конкурс среди тренеров, среди спортсменов, кто какой вклад внес в копилку Николаевской области. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області. Намагаємося першими вам про них розповісти. Лишайтеся з нами надалі. Новорічного настрою та позитивних вам звісток.